первом концерте цикла прозвучит музыка Франции, говорит помощник генерального директора Одесской оперы Людмила Сергійчук. Программа, яку ми представимо глядачу, слухачу, це цикл програм, який ми назвали «Імпресія». Що є імпресія? У перекладі з французької «імпресіон» – це впечатлення. Це наша уява про щось або про когось. В нашому випадку це уява про музику, про музикальну спадщину різних країн світу. Почнемо ми з Франції. Спектр музикальних стилей от барокко до современности, говорят исполнители. Это будет от классики, от барочной классики до современной романтической музыки. Отформатированный, от формат до 10-15 артистов на сцене. Потому что время нам диктует свои правила. Мы эти правила принимаем, мы их уважаем. И мы хотим работать в таком формате. Это очень интересно, это очень полезно. Автор этой программы – дирижер оперного театра Маргарита Гриневецкая. Взагалі, як мені прийшла до думки ця ідея? По-перше, зараз наш час, він диктує нові правила і умови музикування, і я знаю, що дуже багато театрів у всьому світі, вони виходять з цього положення дуже по-різному. І один з варіантів – це є якраз такі камерні концерти, де співаки співають під рояль, і артисти, солісти оркестру, вони грають якісь камерні, але дуже цікаві твори. Новый проект Одесской оперы – это музыкальное путешествие по разным странам, возможность прикоснуться к новой культурной атмосфере, говорит музыкант. Зараз ми, на жаль, не маємо можливості настільки вільно пересуватися світом, але дуже хочеться подорожувати і хочеться нашим глядачам дати можливість відвідати дуже багато цікавих стран, почути їх мову, відчути навіть якісь смаки, якісь такі відчуття, які можна отримати саме завдяки подорожі. Такі концерти з участием небольшого состава исполнителей сьогодні устраивають в різних странах, говорять музиканти. Так роблять, наприклад, зараз в опері в Франкфурті, де є буквально кілька струнників сидить, тобто квінтет, секстет, іноді удвоєний, а іноді просто квінтетом вони грають опери, плюс духовики по одному. Вот. І так делает Берлинская филармония, они играют концерты квартетами, квинтетами. То есть эта практика сегодня, она очень активно используется на лучших сценах мира. Мы стараемся не отставать и будем надеяться, что вам очень понравится. После музыки Франции в концертах проекта будут звучать произведения композиторов Италии, Германии, Англии, Аргентины и Америки. Премьера концерта состоится в субботу, 19 сентября.